Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо вас, друзі. В студії працює Олександр Пашненко та Поліна Снєжина. 17-18 жовтня в Запоріжжі вже вдруге відбудеться форум лідерів думок, майданчик для зустрічі блогерів України, представників бізнесу і соціальних проєктів. Йдеться на офіційному сайті заходу. У якому форматі відбуватиметься цей захід в умовах карантину, як люди з мільйонними аудиторіями можуть ставати амбасадорами соціальних змін, та чи впливає україномовний контент на суспільну думку запоріжців, дізнаємося сьогодні. З нами в студії Вікторія Петрова, форум-координаторка і піар-менеджерка форуму лідерів думок. Вітаємо вас. Доброго дня. І також з нами сьогодні Яна Бобіно, проєкт-координаторка цього ж форуму. Всім вітаємо. Привіт. Перш ніж перейдемо до наших найголовніших запитань і дізнаємося більше про цей захід, послухаємо довідку про те, як відбувався перший форум лідерів думок. Форум лідерів думок – це перший в Україні майданчик взаємодії соціальних проєктів, бізнесу і блогерів. Мета проєкту – створити в Запоріжжі середовище ефективної співпраці між громадським сектором, бізнесом та інфлюенсерами. Вперше відбувся 2 листопада 2019 року. Захід складався з 4 зон – головна сцена, лекторії, воркшопи та виставкова зона бізнесів і громадських організацій. Загалом понад 20 годин корисного контенту. Партнером форуму виступила Air Academy, єдиний в Україні офіційний партнер YouTube. На головній сцені виступили Олексій Дурнів, Тетяна Принткович, Яніна Соколова і Роман Скрипін. Перший форум лідерів думок зібрав понад 3000 відвідувачів. Проєкт реалізується за підтримки агентства США з міжнародного розвитку USAID. Йдеться на сайті форум лідерів думок. Отож, цими вихідними відбудеться вже вдруге форум лідерів думок. Чому вирішили продовжувати? Ну, направду, у нас ми створювали цей фестиваль, цей форум не для того, щоб зробити його один раз. Тому тут у нас не ставало, в принципі, думок, як і чому продовжувати, яка має бути мета. Ну, цей якби шлях, який ми заклали, співпраці бізнесів, громадських організацій, соціальних ініціатив та з інфлюенсерами різних порядків, це, ну, не відбувається водночас, це потрібно, для цього потрібно діяти, для цього потрібно нарощувати оце от розуміння того, як це має відбуватися, навіщо це може і навіщо це потрібно людям в першу чергу, навіщо це потрібно бізнесам, інфлюенсерам, як на цьому можна заробляти або як на цьому можна просувати дійсно корисні ідеї. Ми знали, що попереду буде довга робота, тому ми сподівалися від початку, що в нас буде можливість провести другий форум. І ця можливість була, і коли ми зрозуміли, що вона є, ми не задумувались. Тобто об'єднання блогерів, громадських діячів та представників бізнесу – це і є мета і другого форуму, як було вперше, так? Так. Вона не змінилася? Ні, це найголовніша та мета форуму, і ми її притримуємося, ми нарощуємо навколо цієї події якісь нові наративи, або розширюємо те, що ми обговорювали, те, що ми заклали на першому форумі, те, що, знаєте, у нас було в думках, і те, що ми виявили, це ж різні речі, і ми маємо можливість коригувати певні підходи з того, як ми робили на першому форумі, і, ну, отримати інший результат для того, щоб, можливо, хтось далі йшов цим шляхом. Як в умовах карантину відбуватиметься захід? Тому що знаємо, що планували ви все ж таки його офлайн провести. Так, звісно, наша колега Катя якраз говорила про це в соцмережах, що ми, ну, минулого року форум зібрав понад 3000 людей, тому ясно, що на цей форум ми там планували 5000. Потім почався карантин. Ми такі, добре, план Б. У нас там 1000 вже людей, якщо зберемо. І все ближче і ближче до осені це вже було і 200 людей, і потім за день до останнього засідання Кабміну це було 100 осіб, хоча б трошки в залі, трошки на вулиці. І потім це засідання, ми розуміємо, що, ну, якби жовта зона, і це, дай Бог, якщо до форуму ми ще в жовтій доживемо, 30 людей, і ми, ну, якби
треба переходити в онлайн, тому що ми захід про діджитал, в принципі, ми захід про те, як використовувати соцмережі. І я писала в прес-анонсі про це для різних медіа, тому що якась друга мета, припустімо, реалізації форуму цього року – це показати на власному прикладі, як бізнес або соціальний проєкт може змінюватися в часи карантину і продовжувати залишатися ефективним і розширюватися, і робити якісь нові і класні реалізовувати ідеї. Тому ми, як би, скажімо, спокійно поставилися до цього і перейшли в онлайн. В офлайні залишаються тільки воркшопи, тому що воркшоп – це дуже практична така робота, там не потрібно багато людей. Там була попередня реєстрація, яку ми закрили за 2 дні. І, звісно, та, можна було б трошки більше, але правила карантину не дозволяють, тому у нас буде 4 воркшопи по 30 людей. Вони вже відібрані. На жаль, цей контент ми не можемо поширювати, транслювати, тому що це дуже унікально і це практична робота, в цьому немає сенсу показувати, якби, як хтось це робить. А от всі лекції, всі дискусії, вони будуть доступні. І спочатку ми думали, якщо буде офлайн, ми хотіли робити трансляцію закритою. Але коли ми зрозуміли, що не зможемо взагалі нікого запросити на лекції, ми вирішили не тільки відкриту трансляцію зробити, а ще й зробити запис ефіру протягом 2 днів. Він ще буде після закриття форуму доступний. Тобто той, хто не встиг на ці дні так подивитися, може потім подивитися. Протягом 2 днів. А чому тільки 2 дні? Ну, знаєте, показує досвід різний, що не так цінується той контент, який є безкоштовним і який є загальнодоступним в усі часи. І весь час і для всіх, знаєте. Зберігаючи унікальність, зберігаючи якусь таку недоступність і розуміння того, що зараз це закінчиться і більше цього не буде, ми можемо достукатись до більшої кількості людей. І тим, для кого це реально цінно, вони прийдуть і подивляться. В 4 дні, мені здається, достатньо. Щодо онлайн-трансляції ще хотів запитати, чисельність, яка може розраховувати одночасно дивитися? Мені здається, що YouTube не робить обмежень. Тобто у нас трансляція буде відбуватися на YouTube-каналі «Громадське Запоріжжя», тож я вважаю, що YouTube нам не заборонить якісь обмеження вводити, і ми розраховуємо на те, що багато зацікавлених людей зможе зі всієї України подивитись трансляції лекцій та дискусій. Для перегляду реєстрація не потрібна? Вже ні. Вже ні. Все так швидко змінюється. Да. А можна я додам трохи, бо тема нашого форуму цього року – «О невідомий новий світ». І саме ці зміни, да, в нашому форматі, вони ще раз переплітаються з тематикою, бо 2020 дуже сильно вплинув на усіх нас, і це є такою червоною ниткою, де через усі теми нашого форуму, лекції, як це вплинуло на бізнеси, на громадські організації, на інфлюенсерів. І одна з основних таких тез, що 2020 навчив нас адаптуватись. І ми так само, як і усі жителі планети, теж адаптуємось, і так, звісно, ми не дуже очікували, що будуть такі кардинальні зміни, але ми розробляли дійсно кілька сценаріїв, тому ми готові до реалізації форуму у будь-якому випадку. На сторінці офіційній у Фейсбуці вашого заходу зазначено, що буде 2 дискусії, 8 лекцій та 4 воркшопи. Поділіться подробицями. Саме так. Першого дня у нас буде дискусія на тему соціальної відповідальності інфлюенсерів під час пандемії. Ми всі бачили, що відбувалось у соціальних мережах на початку карантину, і які лідери думок, як проявляли свою громадянську позицію. Так, хтось був відповідальний, хтось розважав людей, хтось закликав сидіти вдома та зберігати правила карантину, а деякі там вели себе неадекватно. Коротше, ми будемо розмовляти про те, як люди проявляють свою відповідальність, як нам жити далі з другою волною або на майбутнє, і з якими перешкодами можна столкнутися. Ось,
Тому що насправді лідери думок мають дуже великий вплив наразі на людей. Іноді цей вплив настільки сильний, що навіть сильніший за традиційні СМІ. Тому що якщо у інфлюенсера там більше за мільйон підписників і є дуже велика довіра аудиторії, його слова приймаються як за правду, і дуже важливо мати розуміння, що саме ти транслюєш, або ти розповсюджуєш міфи, і люди тебе слухають, або ти говориш дійсно справжню інформацію, яка підкріплена фактами. Саме про це і буде перша дискусія. А друга дискусія у нас буде про україномовний контент, про те, яка тенденція взагалі його розвитку, які перешкоди і як він може в перспективі розвиватись. Тому що ну, це не секрет, що україномовний контент, він має вузьку цільову аудиторію україномовних людей. Ось, тому багато інфлюенсерів використовують і російську мову в тому числі. Але тенденція така, що україномовний контент зараз охоплює Україну, і багато людей і блогерів розуміють свою ідентичність саме з нашою країною, і тому принципово виходять усі трансляції на українському, ну, на українській мові, і це дуже круто, і саме про це і буде дискусія. Ми підготували дуже багато цікавих тезисів і зможемо почути від Альони Альони, Максима Щербини, і не тільки про те, що вони думають на це, на цю тему. Так, ця дискусія буде 18 жовтня, тобто у нас такі формати топ-дискусії з топовими спікерами, як ми так називаємо, топовими блогерами. Вони по одній на день. Воркшопи взагалі окремо ми виносимо, там, як практична, якась практична частина форуму. І лекторій, та, він в основному центрі молоді буде записаний тепер вже. І так, та, лекцій у нас багато і в суботу, і в неділю. А можна я, попереджуючи ваше питання, бо дуже багато таких питань отримали у соцмережах, трансляція буде відбуватись з обласного центру молоді. Отже, це означає, що спікери приїздять до нас все одно на форум, і всі вони будуть записуватись на одній сцені, бо є таке розповсюдження, розповсюджений якийсь міф, що вони будуть сидіти вдома та записуватись на своєму балконі. Ні, вони приїжджають сьогодні, завтра на літаках, і вони будуть в Запоріжжі. І все буде відбуватися так, по графіку. Тільки глядачі і слухачі будуть по той бік екрану, а не в залі. Давайте ще трішки про спікерів поговоримо. Хто давайте саме? Хочеться імена почути. Ну, давай почнемо з топ-спікерів, давай, яких ми запрошуємо. Це Андрій Бідняков, відомий телеведучий. Ви, напевно, Travel знаєте його. Блогер. І блогер також. Найбільш він відомий за телепередачою «Орел і Решка». Наступне – це Альона Альона, співачка, феномен української сцени, репського репу, так. Так, Аліна Паш так само, україномовна співачка. У нас взагалі було дуже багато цікавих претендентів, але останню таку топ-позицію у нас зайняв Олександр Педан. Телеведучий. Звісно. І блогер теж. А чи важко було домовлятися з такими топ-спікерами? Ви знаєте, зазвичай з топ-спікерами легше домовитись, ніж з людьми практичної спрямованості, скажімо так, людей, які там скоріше дають корисний контент, скоріше якби не є блогерами, а є експертами в цій сфері. От іноді з топ-блогерами домовитись направду легше. Також у рамках форуму лідерів думок реалізується вперше новий формат для українського контенту. Це мандрівні тури відомих блогерів. Що це за тури? Так, це була дуже цікава активність. Ми зробили два тури для відомих інфлюенсерів з дуже активною аудиторією. Запросили 5 тревел-блогерів до Запоріжжя, які ніколи у нас не були.
і показала їм, які класні місця для туризму ми маємо. Ми мали два насичених дні дуже божевільної програми. Я не знаю, чи слідкували ви за цими днями, але наші блогери там були. Яна Мітьолкіна, підпишіться, вона дуже класна. Владислав Хільченко, це канал «Однією правою» на Ютубі, теж цікавий. Марія Себова. Марію Себову ви можете знати за передачами нового каналу, а також в неї є наразі власний канал з темою «Все по 30». Вона там подорожує і витрачає по $30 на кожну активність. Ось. Орат Зуб. Це львівський мандрівник, який відвідав, я не пам'ятаю, там, чи більше 50 країн. Ось, і вони усі були вперше в Запоріжжі, і ми намагались там показати їм все класне, що у нас є, трохи зруйнувати стереотипи про наше місто, що воно є лише індустріальним, і у нас є лише козаки. Ні, ми, звісно, показали козаків, і вони були в захваті, рубали огірок. Звісно, бо це вже стало мемом. І показали усе в Запоріжжі, яке активне життя можна вести тут, бо це не лише заводи та похмурі там вулички. Вони були у захваті, і вони писали на своїх сторінках, що вони не очікували такого від Запоріжжя. Харків'яни знайшли дуже багато спільного між нашими містами, і вони зробили класний контент. До речі, на Ютубі теж є одне відео про Запоріжжя на каналі «Однією правою», а все інше вони публікували в Інстаграм. Ось. А, і другий прес-тур ми робили на Херсонщину. Херсонщина цього року взагалі взірвала усі соцмережі своїми рожевими озерами, каньйоном Станіслав і купою інших пам'яток природи та архітектури. І ми з 5 блогерами, я можу сказати імена, якщо ви хочете, це Марія Тимошенко, Аліса Ілієва. У Марії на Ютубі взагалі більше 1 мільйона підписників, але в неї дуже широка аудиторія зі стран СНГ бившого. Ось, і вони з нами подорожували і дивились на херсонські дворики і розповідали про свої відчуття від подорожі Україною та Херсонщиною, власне. Я хочу сказати, що там дійсно дуже красиво, але особисто від мене я хочу додати, що Україні, звісно, є куди розвиватись в напрямку туризму, особливо внутрішнього, бо є деякі прогалини для туристів, навіть які всередині нашої країни мандрують, є над чим працювати. Ну і, власне, карантин може в цьому допомогти. Да, якщо да. не їхати за кордон, то можна подорожувати в Україну. Звісно. Щодо україномовного контенту, ви вже зазначили, буде з цього приводу дискусія. У нас є ще й коментар з цього приводу теж. Послухаємо саме зараз коментар громадської активістки, журналістки Ірини Ярко про те, на що треба робити акцент, аби україномовний контент у соцмережах був цікавим. Я не можу сказати, що я професіонал у цій сфері, але я можу поділитися і розказати, як це працює у мене. І, власне, це працює тоді, коли ти щира, відкрита, коли ти розповідаєш світові і відкриваєш ті історії, які тобі дійсно болять, ті теми, які дійсно важливі і які дійсно торкають тебе. Бо можна багато чого говорити красиво, багато добирати різних метафор, але при цьому не відчувати те, про що ти пишеш. А коли ти відчуваєш, і тобі це дійсно відгукується, то це відгукується і людям, які тебе читають. І в цьому насправді стільки правди і стільки життя. І людям потім теж хочеться відкриватися, ділитися. Оце якщо говорити про тексти. Ну і, звичайно, звертають увагу на фото. Гарна картинка для соціальних мереж – це насправді теж важливо. Але я більше прихильниця того, аби це було не лише гарно, а й щиро і відверто. Натхнення усім! На що робити акцент, аби україномовний контент у соцмережах був цікавим, нам розповідала громадська активістка, журналістка Ірина Ярко. На вашу думку, все ж таки, яким має бути контент, аби привернути увагу глядачів і читачів у соцмережах? Ну, в цьому моменті я згодна з Ірою, що він має бути щирим і він має тебе стосуватись. Ну, тобто, ти маєш це відчувати, ти маєш займатися справою, яка твоя справа.
І там вже байдуже буде, як ти це просуваєш, ну, якщо будуть люди відчувати, що це про тебе, що ти щирий, що ти відвертий, і вони будуть тобі вірити. Якщо вони тобі будуть вірити, вони будуть за тобою йти. Вони будуть слідкувати, вони будуть слухати, вони будуть сприймати твої цінності і ідеї, і, можливо, для них ці цінності і ідеї також стануть їхніми цінностями. А можна я додам? На школі ютуб-блогерів ми саме вчили наших учасників, як створювати класний та соціально корисний україномовний контент. З 5 міст, до речі, так? З 5 міст, так. І у нас був такий чек-лист, ми розробили для них, аби їм було легше зрозуміти, чи в правильному шляху вони йдуть. Там було кілька важливих пунктів, і два з них було – це щирість та підкріплення фактами. Якщо ти хочеш щось розказати, якусь інформацію, вона має бути перевірена та достовірна. Якщо ти не маєш цього, ну, краще не публікуй. І останній пункт, такий найважливіший, це коли креатор в темі. Тобто, якщо ти розумієш, про що ти розповідаєш, і це тебе стосується, тому що, ну, наприклад, якщо ти не собачник – і розмовляєш про там собак, то це не викликає такої довіри у глядача, якби ти був собачником. Ну, це такий дуже примітивний приклад, або там про інші соціальні проблеми. Тому креатор має бути в темі того, що він говорить, і тоді він зможе мати довіру. Запоріжжя, Херсон, Мелітополь, Бердянськ і Скадовськ. Власне, в цих містах відбувалася ця школа ютуб-блогера. Там є переможці. Звісно, але ми їх ще не оголошуємо, бо оголошувати будете на форумі? Ну, коротше, такий рік нестабільний. Взагалі, ми спочатку планували переможців привезти до нас і зробити таку урочисту урочисте нагородження, запросити їх на сцену, показати їх відео, з яким вони перемогли, та вручити їм камеру для відеовлогінгу DJI Osmo Pocket, яку ми розігрували на цьому конкурсі. Але, на жаль, через те, що у нас там відбулись ці зміни, ми вже знаємо переможців. Якщо ви мене дивитесь, скоро ви дізнаєтесь. Тому ми вирішили зберегти трохи цю інтригу, адже ми все одно не можемо запросити їх до нашого міста та до аудиторії, бо там буде лише технічна команда. Ми оголосимо їх у прямому ефірі, і подарунки вже надішлемо. Тому я сподіваюся, що вони будуть дивитись трансляцію, як на Оскарі будуть дуже хвилюватись та зрадіють ті, хто дійсно гідний отримати там від нас подарунок, дуже зрадіють цьому. І ми надішлемо його поштою. Ось якщо переглядати ті, хто навчались у такій школі, чи дійсно є у нас майбутнє ютуб-блогерство в Україні? Я впевнена, що так, воно є. І є дуже багато активних учасників, які дійсно хочуть робити контент. Але зі свого боку хочу сказати, що не всі розуміють, яка це важка робота робити контент на YouTube. Бо, ну, серед купи учасників, яких ми взяли, навчили, не усі надалі їм займаються. Бо це, ну, коротше, ти дивишся такий на Ютубі і думаєш, блін, да що там варто зробити це відео? Зробити. Та я сам зроблю, там, хайпану мільйон переглядів вообще. Там, я б бачив блогера, у нього там, він слайми ліпив і, коротше, все вдалося. Але це працює не так. Якщо ти хочеш робити дійсно якісний контент, це дуже тяжка робота. Починаючи від прописки сценарію, зйомки, монтажу, постпродакшену відео. Це дійсно ти маєш цим горіти, ти маєш, ну, у тебе повинні бути якісь ресурси на створення цього продукту і потім ще його просувати. Це дуже багатоетапний процес і не всі до нього готові, адже, ну, якщо це твоя робота, так, ти можеш, звісно, 24 години на добу там сидіти над своїм YouTube-каналом, але якщо в тебе є окрема робота і потім це лише хобі, ну, не всі просто до цього готові, але на українському YouTube пройшла дійсно така велика мобілізація особливо україномовних каналів. І зараз дуже багато корисних каналів з'явилось. Давайте мобілізуємо ще раз наших слухачів і глядачів. У нас залишається 20 секунд. Нагадаємо, коли відбудеться форум.
Ну і, власне, як до нього долучитись? 20 секунд. 17-18 жовтня на YouTube-каналі телебачення, громадське телебачення Запоріжжя, пряма трансляція, не обмежена протягом зранку 17 жовтня до вечора 20 жовтня. З 10.00 починаємо. Тож долучайтесь, друзі, ну і долучайтесь до Суспільного мовника. На цьому будемо завершувати програму «Між нами». Нагадаємо, що сьогодні ми говорили про форум лідерів думок, що відбудеться вже цими вихідними. З нами була Вікторія Петрова, форум-координаторка та піар-менеджерка заходу, та Яна Бобіно, проєкт-координаторка цього форуму. Дуже вам дякуємо, дівчата. Дякуємо вам. Дякую. В студії працювала Олександр Пашненко, Поліна Сніжина. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».